я наголошую ще раз. Ми з вами маємо міняти не просто вулицю, це підхід, це свідомість. Ми маємо почати зміни тут. Якщо ми з вами зробимо щось, це буде показово для тих, хто мешкає на вулицях, можемо їм показати. Бачите, і від вас щось залежить. Ми прості люди з вами, але ми можемо щось змінити. Я б сказала, від нас не щось залежить, від нас все залежить. Ну, люди чому не ходять на вибори? Тому що вони кажуть, від мене нічого не залежить. А ми з вами маємо показати, що від нас дуже багато залежить. Пустое место, которое будет пустовать, будет заполнено либо вами, либо бюджетником. Поэтому давайте сделаем так, чтобы оно было заполнено вами, человеком, который неравнодушен. Поэтому приходите, нужно ваше присутствие на этом слушании. Выделите в своей жизни полтора часа для решения будущего на 20 лет. Спасибо.